І сьогодні в Національній філармонії вперше відтворять повний репертуар українського прем'єрного і тріумфального концерту в Карнегі-Холл. Про це розповість мій колега Даніел Снісар. Він зараз перебуває в будівлі філармонії. Даніле, я тебе вітаю і вітаю зі святом. Розкажи нам, будь ласка, скільки творів виконає оркестр? Олександре, навзаєм, добрий вечір. Цьогоріч відзначаємо саме соту річницю південноамериканської прем'єри «Щедрика», адже після тріумфу у Нью-Йорку хор Олександра Кошиця дав упродовж 1923-1924 років ще сотні концертів у Мексиці, Аргентині, Уругваї, Бразилії та на Кубі, продовживши і там піснею голосити ідею української свободи. «Гайрожество» – це назва сьогоднішнього концерту реконструкції. Її організатори взяли із приспіву маловідомої української колядки «Була вдовойка», яка разом із «Щедриком» та іншими піснями з репертуару хору Олександра Кошиця презентувала Україну на сцені Карнегі-Холл. Тоді, понад 100 років тому, рішення відрядити капелу Кошиця на український дипломатичний фронт мало на меті популяризацію української культури, творчості, історії та мови. Відрядив на гастролі цей хор тодішній наш головнокомандувач, фактично глава держави, голова директорії Симон Петлюра. І от через пісню треба було лобіювати, по-перше, міжнародне визнання, політичне визнання тоді проголошеної незалежності України. Вони продовжили це турне, яке мало на меті заявити світові, що український народ є, що він існує, що ми не росіяни. І от як це довести? Через культуру, через мову, через пісню, через прадавню. Давній український фольклор через Щедрика, який ми ж знаємо, що Щедрівка, ще фактично наші дохристиянські традиції. Тому так, от про давність традицій українського народу через такий проект музичної дипломатії. Ось це була місія. Концерт нещодавно розпочався. Академічна хорова капела Українського радіо відтворює 12 українських пісень з репертуару американських гастролей хору Олександра Кошиця. Це давні українські канти, полядки, щедрівки, веснянки, коломики та народні пісні. Сьогодні вони рідко звучать на світовій чи навіть українській сцені. Хоч саме цим репертуаром славетний український хор відкрив Україну Америці понад 100 років тому. Значні твори. По-перше, ці твори мали тріумф у Європі та в Америці 100 років тому. По-друге, вони всі про нас. Вони всі про нас зараз і вони всі про нас 100 років тому. Тому що зараз такий період, як історія повторюється по спіралі, це знову війна, це знову боротьба за незалежність. І вони по духу надзвичайно всі актуальні. Тому Щедрик, звичайно, він зв'язує всю цю подію, але там є унікальні твори, які прозвучать зараз, можливо, вперше через 100 років. Ще один проєкт, який презентували у філармонії – мандрівна освітня виставка. Прийшли, заспівали, перемогли. Присвячена історії світового тріумфу Щедрика. Впродовж січня-червня вона експонуватиметься у 10 українських університетах. У столиці її можна буде побачити в Національній музичній академії і Києво-Могилянській академії та Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Виставка також буде представлена в містах, пов'язаних з історією Щедрика. Ось такі новини. Дякую тобі, Даніїле. Нагадаю, це був наш Даніел Снісар з Національної філармонії.